Перед тим, як брати в руки автомат, слід знати правила поводження зі зброєю. Їх нам розповість офіцер Збройних сил України, засновник вишколу «Ветерани патріотам» Роман Мельник. Роман Мельник. Офіцер Збройних сил України, засновник вишколу «Ветерани патріотам», заступник начальника державного навчального закладу «Тернопільський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою», волонтер. Зброя – це потенційно небезпека, так? І є певні правила, як з нею правильно поводитись. Правила поводження зі стрілецькою зброєю. Я завжди поводжуся зі зброєю так, нібито вона заряджена. Я ніколи не направляю зброю на предмет або істоту, яку не збираюся знищити. Я не тримаю палець на спусковому гачку без потреби. Отже, що ми робимо зі зброєю? Правила поводження зі зброєю, по суті, в усьому світі, в усіх збройних силах всіх країн, дуже схожі між собою. Перше і основне правило – це я завжди ставлюсь до любої зброї, як до бойової зарядженої. Це значить не пхати пальці, куди попало, не цілитись, куди попало і так далі. Тобто воно тягне за собою цілий ряд всяких різних зобов'язань. Друге правило – я не цілюся в предмет чи істоту, яку не збираюсь знищити. Тобто якщо я не планую кудись стріляти, я туди автомат чи пістолет не наставляю. Третє правило – я ніколи безпідставно не ставлю свій палець на спусковий гачок. Тримати палець в напрямку ствола. Наступне правило – я ніколи не залишаю свою зброю без нагляду. Наступне правило – я ніколи нікому не передаю свою зброю. Правило про запобіжник говорить просто. Я ніколи не знімаю зброю з запобіжника до моменту, поки не вибрав положення для стрільби та ціль. Коли ми вже вибрали положення для стрільби, вибрали свою мішень чи ціль, обов'язково побачити весь горизонт до мішені і оцінити положення за мішенню. Як правильно тримати автомат? Спочатку показую, як утримується автомат в положенні очікування. Значить, автомат майже завжди ми тримаємо двома руками. Тому що це надійніше, тому що це простіше і тому що так краще використовувати. Значить, ми, якщо ми правша, тримаємо лівою рукою за цевьо, правою за пістолетну рукоятку. Приклад. Тильна сторона приклада лягає нам на груди таким чином, щоб сам тильник приклада був трошечки вище від плеча, і права рука утримує пістолетну рукоятку завжди. Всі маніпуляції ми стараємося проводити лівою рукою, щоб контроль пістолетної рукоятки і спускового гачка був під правою рукою постійно. Ліва рука згинається на 90 градусів кут, і на неї просто закладається цевьо. І оце автомат у вас в позиції очікує. Коли рухається група, то важливо, щоб автомат не цілився в одне одного. Автомат не можна нести вниз, не можна нести назад, не можна нести вперед, тому що це буде відразу, по-перше, порушення правил техніки безпеки або правил поводження зі зброєю. По-друге, це принесе за собою травму. Спробую повторити правила поводження зі зброєю і візьму в руки автомат. Отже, з усією зброєю я поводжусь як з бойовою і з зарядженою. Ніколи не наставляю зброю і не цілюсь в предмет чи в істоту, яку не збираюсь знищити. І ніколи не ставлю палець на спусковий гачок, якщо я не збираюсь стріляти. Правила поводження зі зброєю вам на озброєння.